жовте світло, а не зелене. На жаль, Україна не отримала повністю позитивної оцінки від Євросоюзу, точніше від Єврокомісії, про те, щоб ми почали переговори про вступ, але жовте світло означає, що їхати вперед можна, лише обережно. Зараз я поясню, яке саме рішення винесла Єврокомісія про Україну і її європейське майбутнє, і що це для нас означає. Мене звати Сергій Сидоренко, ви на каналі Європейської правди, каналі про Європу, НАТО та роль України у світі. Що ж, поїхали. Це рішення, до речі, стосується також Молдови і Грузії. І важливо, що Грузія, попри те, що лишається проросійською, цього разу, по суті, може святкувати перемогу. Але про це я розповім пізніше, тому що для нас головне – Україна. Спочатку дуже коротко про те, ну що ж це взагалі за звіт, чому ми зараз говоримо про Єврокомісію і коли ми розраховуємо на переговори про вступ до ЄС. Так, це головне. От зараз весь процес наш, процес євроінтеграції, це не просто там щось змінити, щось ухвалити, просто тому що про це просить Брюссель. Основна ідея в тому, що зараз нарешті в Євросоюзі зрозуміли, що Україна буде членом ЄС, і це означає, що треба пройти всі процедури. А головна процедура називається переговори про вступ. В реальності це процедура адаптації українських законів до європейських норм, так званих європейських стандартів. І от зараз ми нарешті отримали офіційну оцінку від Єврокомісії, тобто від уряду Євросоюзу, якщо говорити українськими термінологіями про те, чи готова Україна рухатися цим шляхом. Трошечки, чесно кажучи, важко говорити без нецензурної лексики, але хотілося б відзначити негативну роль у тому, що ми отримали зараз, комісара з питань розширення. Ви, якщо слідкуєте за цим процесом, знаєте, якщо ні, то не здивуєтеся. Це угорець. Його звати Олівер Варгії, і він мав непересічно негативну роль у тому, щоб Україна не отримала повністю зелене світло, як ми на це розраховували. Що ж, власне, ми маємо? Ви чули про 7 критеріїв, які Україна отримала, які Україні предписали в 2022 році у червні, коли нам дали, зрештою, статус кандидата. Тоді, от, власне, країни ЄС погодили 7 критеріїв, яким Україна має відповідати для того, щоб зрештою почати переговори про вступ. Україна їх всі виконала. Я кажу це з абсолютною впевненістю, тому що є навіть незалежна оцінка українських експертів, є попередні оцінки ЄС, які казали, що треба зробити. Все, по суті, зроблено. Але так склалися зірки, що через позицію того ж згаданого угорського комісара Варгії, а також декількох країн, повністю визнати виконання умов Україною Єврокомісія не наважилася. Нам сказали, що потрібно більше прогресу, а також конкретні дії у, не здивуйтеся, питанні захисту національних меншин. Да, це та сама Угорщина. А також у питанні боротьби з олігархами і антикорупцією. По суті, насправді обґрунтованим є лише останній пункт, тобто питання антикорупції. Там ми і чекали, що Україні дадуть певні рекомендації, навіть можна сказати вимоги, що саме ще Україна має зробити. Це, зокрема, додаткове законодавство, яке вже розглядається в парламенті про те, щоб збільшити незалежність НАБУ та спеціалізованої антикорупційної прокуратури. Також зараз з'явилася потреба, раніше вона не звучала, але от в цьому звіті записано, про те, щоб збільшилася кількість працівників цих органів. Тобто якісь робочі речі, які цілком легко можуть бути впроваджені. У питанні антиолігархії абсолютно звідки зі стелі з'явилася, я би сказав, досить небезпечна вимога, залежить від того, як її ухвалить чинна влада, схвалити закон про лобіювання. Подивимося, що з ним буде. Ті проекти, які вже є зараз, а вони є, вони дещо небезпечні і можуть, зокрема, ускладнити роботу громадських організацій. А тепер до найцікавішого, до питання меншин. І отут повна невизначеність. Власне, це те, що було записано під диктовку комісара Варгії, якщо так дуже нарисно говорити, від нас знову вимагають змінити законодавство про освіту, законодавство про мову, і немає чітких критеріїв, які саме зміни будуть вважатися
достатніми. А тепер про те, чому, зрештою, я кажу про те, що це жовте світло, а не червоне. Тому що у цьому рішенні Єврокомісія каже, переговори про членство з Україною мають бути відкриті, без умов. От, ну, по суті, це просто політичне рішення. Воно ще має бути затверджено країнами-членами у грудні, але рекомендації Єврокомісії є позитивною. Питання в тому, що переговори – це процес тривалий, в якому є багато етапів, там проміжних, технічних. І от тут з'являються але. Відкривши переговори або рекомендуючи відкрити переговори, Єврокомісія каже, а реальний прогрес по цих переговорах, тобто там затвердження переговорної рамки, якісь відкриття глав і так далі, може бути лише, коли Україна виконає оці ось вимоги. Тобто питання антикорупції, питання закону про лобіювання і питання захисту меншин. І як швидко Україна зможе або виконати ці вимоги, або переконати країни ЄС в тому, що вона їх виконує вже зараз, оце питання без відповіді. Зараз в Києві, в уряді очікують і прогнозують, що зможуть зробити це дуже швидко і, можливо, навіть фактично переговори розпочнуться в березні наступного року. Тобто це насправді дуже швидко. Я трошечки згодом наведу приклад, як це було у інших країнах. Але коли в грі Угорщина, і коли вона висуває вимоги абсолютно необґрунтовані, ми не можемо бути впевнені у тому, що вдасться їх переконати. Ви спитаєте, то типу, все, можна закутуватися у простирадло і пусти на цвинтар, тому що Угорщина ніколи не скаже так? Ні, це не настільки категорично. І насправді Угорщину, точніше угорського лідера Орбана, будемо говорити чесно. Права угорців, у тому числі угорської меншини в Україні, не хвилюють взагалі. І я кажу це з повною відповідальністю. Його хвилюють європейські гроші. І зараз він вже торгується із Брюсселем про те, на яких умовах Угорщина зможе дати зелений колір у це жовте світло. Тобто зробити, щоб дозвіл для України був остаточним. І цей процес проходить без участі України. Питання в тому, які саме фонди і у якому обсязі розблокують для Угорщини. Залежно від цього, власне, Орбан і буде давати дозвіл для просування України до вступу. Я, до речі, згадав про те, що це, принаймні, та швидкість, яку планує Україна, це дуже швидко. Наведу приклади, які, на жаль, є песимістичними. Річ у тім, що з вимогами такими, як угорські, на жаль, стикається Україна далеко не першою. Інші держави-кандидати також мають своїх проблемних чи то сусідів, чи то просто не сусідніх, а більш далеких держав ЄС, які їх блокують. І через це, наприклад, Албанія і Північна Македонія були у такому статусі, який от має отримати Україна, протягом аж 2 років, доки їм офіційно не відкрили переговори. Тобто політичне рішення було у 2020 році, а переговори розпочалися у 2022. Чи зможе Україна пройти цей шлях швидше? Я лишаюся оптимістом, тому що, зрештою, всі попередні етапи ми проходили незрівнянно швидше, ніж інші держави ЄС. Тому будемо розраховувати, що все-таки станеться те, чого чекає уряд, і навесні 2024 року Україна офіційно і остаточно розпочне переговори про вступ до ЄС. А тепер про Грузію і Молдову. Ці дві держави разом із нами хочуть стати членами Євросоюзу, і Молдова була на тому ж рівні, як і ми, а Грузія відставала, тому що насправді вона після початку Великої війни стала проросійською, відійшла від співпраці з Заходом і з Євросоюзом і з НАТО, тому вона не отримала статус кандидата у 2022 році. І зараз перед ЄС була велика дилема, що робити із грузинами. Відштовхнути їх повністю і сказати, що ви не отримаєте кандидата ніколи, тоді нібито їх відштовхує до Росії. Дати їм кандидата, тоді, нібито вони можуть робити все, що завгодно і лишаються непокараними. Зараз, на жаль, чесно кажучи, я розраховував на інше рішення, але, на жаль, Євросоюз обрав
другий шлях. Дійсно, Грузія отримує статус кандидата, попри те, що вона не виконала жодної з ключових критеріїв Євросоюзу. І інше питання, що цей статус кандидата також дали умовно. І Євросоюз буде слідкувати за прогресом Грузії і обіцяє не робити наступних кроків, поки Грузія не повернеться на шлях демократії, а це означає також, що доки вона не припинить допомагати російським агресорам. А от з Молдовою все набагато простіше. Молдова лишається у одному пакеті з Україною. Молдова лишається державою, яка, як ми розраховуємо, вступить до Євросоюзу разом із нами. Вони також отримали рішення про рекомендацію відкрити переговори і також отримали додаткові умови, які вони мають виконати. Наскільки я, будучи експертом з України, а не з Молдови, все-таки передусім можу судити, Молдова буде здатна виконати ці вимоги разом із нами. І що ж, розраховуємо, що вже наступного року разом із молдованами ми будемо святкувати те, що ми перейшли на наступний крок у зближенні або у вступі до Євросоюзу. Що ж, лишайтеся на каналі Європейської правди. Ви почуєте про те, як ми будемо просуватися далі до ЄС першими. До побачення.